Привіт усім та з роком новим! Хай буде він для всіх чудовим! Я Даша Живолуб з Полтавщини. У нас галушка – краща страва. В родинах на різдвяні і свята. У кожній хаті один одного віта. Я теж всім вам вітання надсилаю та від душі здоров'я всім бажаю. Достатка, злагоди, добра. Хай суму в сім'ях ваших не бува, щоб ви ніколи не журились і новорічні бажання щоб здійснились. Greetings to everyone and Happy New Year! May it be wonderful for you every time. I'm Dasha Zhivolub from exciting Poltava. I'm sending to you only positive vibes. I wish you to have a prosperous year, a joyful season and loyal friends.